Слово o pozberaних народних дзецінських піснях, ktorý novinsko-vydavateľná ustanova Ruské slovo vydala z nahody dvoch zahradkových juvilejoch, 80-ročnici vychodzenia prvého čísla časopisa za ruski dzeci Naša zahradka i 70-ročnici pionirskej zahradky. Кело роки сме ту, скоро 270, на тих просторах вело позаписоване, вело ше зачувало, преношело ше з колена на колено. І є, як варим, по різних книжках то позаписоване, але ми нігде не мали окреме книжочку дзелем пісні за дзеці. Перша промоція книжки «Когуцик Jarabik» отримана праве у Коцуре, понеже на насловним боку подобова робота школярки 4. класи Мартини Фалуші з того валалу. На промоції школяри рецитували доскелю народні пісні і оспівали одну народну шпіванку. На концу редакторка časopisu za dzeci Zahradka Melanija Rimar поволала школярок, żeby ще й самі uključili do vyhľadovanja našej tradiciji, zapisali písni i pripovedky, ktoré čuju od starších i tak dali doprinošenje pri rihtovanju drugih podobnih vidanjoh.